А тепер пропонуємо вашій увазі матеріал з Філадельфії, який підготував наш кореспондент Роман Лунь. Сьогодні ми ведемо репортаж з посольства України у Вашингтоні і маємо ексклюзивне інтерв'ю з головою Держадміністрації при президенті України паном Євгеном Петровичем Кушнарьовим. Пане Кушнарьов, ви тільки недавно приїхали з України, буквально 2 години тому. Прошу сказати для наших телеглядачів, яка мета вашої поїздки і що ви очікуєте від неї? Я щойно приїхав до Вашингтону на запрошення засновників нової програми співробітництва муніципальних комун міст Сполучених Штатів Америки і України. Мені це особливо приємно, тому що я майже 7 років був мером міста Харкова і 2,5 роки очолював асоціацію міст України. Тому всі справи, пов'язані з місцевим самоврядуванням, залишаються в полі мого зору. Крім того, я хочу скористатись можливістю провести декілька зустрічей і в Держдепартаменті, і в Конгресі Сполучених Штатів, і в Раді національної безпеки, а також виступити в Інституті Кеннена з доповіддю про сучасний політичний стан в Україні. Хотілося б запитати вас, ваше бачення наслідків виборів і яка зараз конкретно ситуація і які сподівання, ваші роздуми, будь ласка. Країна зараз живе очікуванням першої сесії Верховної Ради, але не стихають розмови і різні оцінки наслідків виборів. Я думаю, що перше головне, що вибори відбулись в демократичній правовій межі. І хоча були якісь там окремі порушення, це не може вплинути на кінцевий результат виборів. Друге, було велике занепокоєння з приводу того, що представники лівих сил, перш за все комуністичної, селянсько-соціалістичної фракції, можуть отримати більшість в новому парламенті. Цього не відбулось. Вони всі разом мають 38%. Це досить велике представництво, але зважаючи на складну економічну і соціальну ситуацію, ми вважаємо, що це залишає не тільки можливості для руху подальшого реформ, але і для того, щоб мати цього разу в Верховній Раді не ліве керівництво. Про програму Фонду України США, на запрошення якого в Америку приїхав Євген Кушнарьов, розповіла голова фонду пані Надія МакКоннелл. The project is called the US-Ukraine Community Partnerships, and it is going to link 18 US communities with 18 Ukrainian cities and communities. The primary objective of this project is to engage US communities in the process of local government development in Ukraine. But we expect that these partnerships will find other reasons for being partners and that ultimately they will help fulfill the US-Ukraine strategic partnership as announced by President Clinton and President Kuchma. Дуже дякую, thank you very much. Все найкраще. Спеціально для телевізійної програми «Контакт» Роман Лунь з Філадельфії. Чи вам цікаво дізнатися, що відбувалось в українських громадах останнім часом? Будьте з нами після перерви, наша рубрика «Global Village».